До Краматорська на початку травня завітав найбільший цирк України Кобзов. Повітряні акробати, канатоходці, цуцик, який вміє вгадувати кольори, і смертельні, а також смішні трюки. Ось лише невеликий перелік того, що побачать відвідувачі. Цирк Кобзов має більше ніж 20-річний досвід створення шоу світового масштабу. А тепер найкращі артисти країни та світу подарують Краматорську та його мешканцям незабутні емоції. На протяжении своей деятельности мы поставили несколько рекордов Украины. Это самый большой цирковой проект в этой стране. Цього разу программа носит більш екстремальний характер. Нас краматорчане очень тепло приняли. Вот мы на протяжении 3 лет регулярно приезжаем сюда, привозим новые программы. И в этом году у нас вот такая яркая экстремальная программа с участием колумбийских артистов. Колумбійці Андрес та Едвін разом з командою зажили слави відчайдушних канатоходців. Они работают в цирке Кобзов, работают 3 номера. Это у них натянутый канат на высоте, который 8 от 8 до 12 метров, лапендула, это называется колесо смерти, так в народе прозвали, и трапеция. Он говорит, да мне не страшно, потому что это моя любимая работа, я работаю эту работу. Он очень счастлив и гордится тем, что он выступает в нашем цирке Украины, в цирке Кобзов, и получает массу позитива и удовольствия, то, что люди хлопают, и у людей на лицах улыбки. Чималу увагу цирк Кобзов приділяє дитячій аудиторії. Художнього керівника проекту Олега Лігостаєва, більш відомого як клоун Буба, діти просто обожнюють. Лично моя задача заключається в тому, щоб кожен чоловік, кожен зритель, попавший к нам на представлення, вийшов після представлення з большим багажом емоцій. І найдорогий у мене зритель, я вам скажу по секрету, звісно, діти. Він найдорогий і найтяжкий, тому що дітки, вони бачать все, вони копіюють все. Якщо дітей заінтересувати, це щастя і тот міг, ради которого хочеться жити. Прем'єра, яка відбулась 8 травня, носить, зокрема, й благодійний характер. На перше шоу запросили також дітей з соціально незахищених категорій. Ми виділили 600 білетів діткам з різних соціальних слоїв населення, незахищених, мається в виду, сироти, інваліди. І ми раді їх бачити у нас. Клоун Буба працює в цирку 30 років і вважає, що в світі немає нічого дорожчого за дитячу посмішку. Дитяча улыбка – це найдорожче, що є. Я лично так думаю. Обов'язково приглашаю всіх посетити нашу програму. Цирк Кобзов нестиме радість краматорцям до 13 травня. Тому спішіть придбати квитки і не прогавте шоу, яке ви ніколи не забудете.